краса може керувати світом. І саме це нещодавно доводили учасниці крутої фешн-події – топ-модель Львова. Обрані членами журі, найвродливіші дівчата міста зібралися на сцені делюксу, аби остаточно запевнити, що вони варті перемоги. Тож хто все-таки отримав почесний титул «Подорож до Парижу» та який із красунь вже точно забезпечене місце у фешн-індустрії нашої країни? Розповість наша Каріна Бойчук. І знову красиві люди, і знову незабутнє дійство. Днями у Львові відбувся феєричний гранд-фінал проєкту «Топ-модель Львове», де 18 розумних, стильних, яскравих та впевнених в собі дівчат змагалися за право називатися найгарнішою львів'янкою з найдовшими ногами. Дівчата ретельно готуються до першого виходу, скоса підглядають на своїх конкуренток і мріють, що вже от-от головна корона опиниться на їхніх головах. Ми запитали у конкурсанток, чому вони так палко жадають перемоги у цьому проєкті, і що взагалі вона їм дасть. Ось що на це відповіли красуні. Я люблю такі заходи, я дуже люблю брати участь у всіх конкурсах. По-перше, це піднімає настрій, це весь час, ну, задоволення я отримую від цього для себе. І, ну, це просто класно. Я вважаю, що це великий крок в майбутнє, і я стараюся не пропускати таку можливість. Я хочу таким способом самореалізувати. І тобі це допоможе? Так, звичайно, я мрію про кар'єру моделі. І, можливо, в майбутньому, якщо все складеться, сама буду такі конкурси організовувати. Це, чи відчуваєш взагалі конкуренцію? Дуже багато дівчат, всі красиві, всі талановиті, всі розумні. Звісно. Хто твоя така найосновніша конкурентка? Мабуть, я сама. От розкажи, що ти сьогодні тут робиш? От наше тобі це все. А сьогодні я виходжу за межі свого комфорту. Виходжу за межі рамок, встановлених собою, пробую себе в чомусь новому. І, по суті, долаю певний страх перед публікою. Конкуренція, звісно, велика. Красуні тут зібрались. Ну, тільки гарні дівчата, звісно. Але потрібно все-таки, ми розуміємо, які є типаж моделі, ну, уявлення всіх людей. І, напевно, що такої великої конкуренції я не відчуваю, конкретно в плані моделінгу. Ладні, а ноги просто від вух. І дивлячись на ці граційні рухи спокусливих тіл, ми й уявити не можемо, скільки праці, сил та нервів потрібно все це вкласти, аби в результаті дівчата були синхронні, немов солдати. Напевно, найбільше ми працювали над першим виходом, бо я вважаю, що це найважливіший вихід, бо перше враження, воно і є перше враження. Тому там ми трошки доставили хореографії. І також виходів купальника, бо ми знаємо, що це найочікуваніший вихід. Ми туди теж додали пару таких танцювальних елементів, а так то виходи в нас досить простенькі, бо досить такі в нас вбрання пишні, і дівчатка просто важко рухатись. Тому постаралися вийти максимум з того, що мали. Головний організатор цієї події Володимир Місяйло по секрету нам розповів, що деяким дівчатам не вдалося витримати навантаження, яке було пов'язане з підготовчим процесом, і тому їм довелося покинути проєкт. Ми коли відбирали дівчата, їх на кастингу прийшло більше 70, ми говорили, чи маєш ти час, тому що дійсно дуже складно, дуже важка і наполеглива підготовка, власне, передує самому фіналу. Ну, зрештою, і призи відповідні. Переможниця сьогодні отримає подорож до Парижу, і не тільки подорож, це буде навіть фотосесія біля Ейфелевої вежі, а також буде відібрана ще одна переможниця, це буде Міс TV International, це дівчина, яка представить Україну на міжнародному конкурсі, де цього року у червні у Львові зберуться 20 дівчат з усього світу.
результаті перемогу в проєкті «Топ-модель Львова 2018» здобула Софія Горб'як. Я готова на все. Тому що я така людина, що якщо я хочу щось добитися, я йду вперед, і в мене немає преград. Боже мій, як це буде на українську? Так, в мене немає перешкод, тому я йду все автостопом, і я для мене немає неможливого. У мене емоції просто переповнюють. Я дуже щаслива. Я не вірила в себе насправді, не вірила, що я зможу перемогти. Але я дякую усім, і я зараз дуже щаслива, чесно. Усім організаторам, спонсорам, я всім вдячна, всім, хто з нами займався, всім, хто з нами був 2 тижні. Я насправді, я дуже щаслива, в мене емоції переповнюють просто. Ось так здійснюються мрії. Тому, дівчата, будьте впевнені в собі, вірте у свої сили і, можливо, наступного разу перемогу отримаєте саме ви. Каріна Бойчук, Павло Кінац, Сергій Медведєв, Львів Арт.